Я би хотів почати з питання до авторів закону України про суспільне телебачення і радіомовлення України. Коли ми провадимо якусь реформу, ми повинні чітко усвідомлювати, який наслідок ми хочемо отримати від цієї реформи. От я би хотів запитатися, який результат вони бачили на виході, коли вони писали на той момент ще законопроект про суспільне телебачення і радіомовлення. Чи вони хотіли дійсно мінімізувати вплив держави, а читай за дужками чи в дужках правлячої партії на державних мовників? Чи вони хотіли змінити якість контенту, який продукується державними телерадіокомпаніями? Чи вони хотіли змінити лише вивіску з державних телерадіокомпаній на суспільне мовлення? Тому що от я одразу по третій тезі скажу, у Росії є громадське телебачення. Ви його добре бачите, напевно, зараз, і бачите Дмитра Кисельова. Вже не бачимо завдяки нашій шановній Нацраді. То там змінилася вивіска, але ми бачимо, яка пропагандистська машина працює під цією вивіскою суспільного телебачення. До речі, бачить Донбас і Крим досі, це все. Да. То якщо ми хотіли просто змінити вивіску, ну, це одна річ. І дивлячись на цей закон, при всій повазі до авторів закону, а це дійсно шановані люди і експерти у медіасередовищі, але якраз от з того проєкту, який ми маємо зараз на руках, точніше кінцевого варіанту, висновок напрошується саме такий, третій. Тобто, на моє переконання, взагалі цей закон потрібно докорінно змінювати. Якщо ми хочемо досягти дійсно тих перших двох пунктів, про які я говорив, мінімізувати вплив держави і правлячої партії на державного або суспільного мовника. І друге – оновити контент. Значить, які положення, на мою думку, треба одразу докорінно змінювати? Ну, найперше, в частині фінансування, про що вже було заявлено, і про що говорив пан Ігор Кінчук. Якщо це є суспільне мовлення, то, безумовно, його повинно фінансувати суспільство. Тобто глядач, який замовляє цю послугу. Давайте будемо відверті. Чи готовий зараз глядач платити за той продукт, який виробляє Національна телекомпанія України і обласні державні телерадіокомпанії України? Ну, очевидно, ну, можливо, десята частина готова, не більше. Говорите про абонентську плату, наскільки я розумію. Я говорю так, саме про абонентську плату. Але якщо ми говоримо от про класичне розуміння суспільного телебачення, то ми маємо виходити, на моє переконання, саме на таку модель. Тому що все інше – це є прямий чи опосередкований вплив держави. І я не бачу різниці, це суспільне чи державне. Якщо держава розподіляє кошти, вона відповідним чином має важіль впливу і втручання в редакційну політику. Але ж ми повинні далі підкреслити, що все ж таки держава це зараз фінансує, це так перше, чи інакше. Це фінансування. От тут треба думати і виходити на той механізм, який дозволить, знов-таки, рекламу відміняти, на мій погляд, це теж не є логічно в даних умовах. Тому що це один із механізмів заробляння і виживання. От зараз мова йде про виживання системи державного телерадіомовлення. То це якраз суттєвий такий фактор, який дозволяє нам принаймні якось більш-менш виживати. І досвід і європейських країн показує те, що реклама може бути. Єдине, треба чітко виписати критерії до цієї реклами. Що може і що не може рекламуватися на суспільному мовленні. Ну, якщо ми говоримо про горілчані якісь вироби і решту, то я думаю, що вони, відповідно, не можуть рекламуватися на суспільному мовленні. Але якщо ми говоримо про інші речі, суспільно-корисні, чому ні? Ну, чому необхідно прибрати рекламу і таким чином вирішити всі ці проблеми? Це стосовно фінансування. Тобто, я вважаю, що той механізм, який закладений в законі України, він є недосконалим і він не вирішує і не знімає проблему втручання держави, органів влади
в діяльність структури чи обласних, державних, чи суспільних, і взагалі суспільного чи державного телерадіомовлення. Другий момент, недосконалий, на мій погляд, це хто, власне, буде створювати наглядову раду, тобто хто буде визначати менеджмент каналу. У законі України вказано, що ця наглядова рада складається з представників політичних партій, які представлені в парламенті за квотним принципом. Тобто кожна партія, от зараз їх у нас 5 партій, які мають фракції, от вони делегують по одному представнику у склад наглядової ради. Ви бачите, ну, яким чином політики мають впливати на редакційну політику? Де ж тут відхід від цензури? І де тут перехід до суспільного? Це перше. Друге, 9 решта членів – це представники громадських організацій, причому не пов'язаних із системою телерадіомовлення. Тобто, умовно кажучи, є громадська організація «Кройки і шиття», вона може делегувати свого представника. Ну, це я так утрірована кажу, звичайно, воно не настільки жахливо виглядає, але, на мій погляд, і я кажу це відверто і щиро, це моє переконання, зараз дуже мало реально незалежних громадських організацій. Вони тим чи іншим чином залежать або від політичних партій, або від органів влади, або від інших фундацій, в тому числі закордонних. Давайте говорити про це відверто і щиро. І можете мене переконувати, звісно, в зворотньому, але... Ну, я не буду тому, переконувати, я тому, тільки хотів тому, би... Це другий механізм впливу, власне, на редакційну політику, так звана наглядова рада. Вона також не знімає проблеми ведення цензури чи якихось інших речей впливу, які заважають нам працювати. Я думаю, що ми всі за те, аби влада не диктувала нам, демократична вона чи не демократична, але вона не має диктувати, що нам і як показувати. Ми за. В цій частині ми за. Але я реально в цьому законі механізму цього не побачив. І це перше, що треба змінювати. Друге, дійсно, треба бити на сполох, тому що цим законом передбачено створення єдиної, от ми на цьому не наголошували, єдиної юридичної особи, публічного права, національна суспільна телерадіокомпанія України. А добре, в такому випадку, от куди подінеться це майно, куди подінуться ці люди, які тут працювали, куди врешті-решт подінеться наша ліцензія, точніше ліцензії на здійснення правомовлення, хто їх отримає? От нехай мені автори законопроекту це чітко пояснять, куди воно і яким чином все відійде. Тому що, знаєте, по дорозі у нас від реформи до реформи іноді відбуваються такі дивні речі, коли зникають окремі підприємства, а в даному випадку це може зникнути 30 телерадіоорганізацій. Ну, власне, ми тут уже всі висловлювалися проти такої ідеї. Поки, я хотів би поки ми її не ставили в процесі, скільки ми її не ставили в процесі публічних обговорень, в тому числі і з нашими європейськими колегами, ми її не почули. По-перше, я все ж таки частково приймаю ті зауваження, які говорив пан Ігор, в частині того, що нам треба розширювати аудиторію і дійсно урізноманітнювати контент. Якщо ми хочемо бути конкурентними на ринку, нам треба розширювати аудиторію і осучаснювати, власне, наш телерадіопродукт. Це 100% і це об'єктивна реальність. І зі свого боку будемо робити все, щоб завойовувати широку аудиторію, для того, щоб ми дійсно доводили свою потрібність нашому глядачу. Значить, друге, я буду особисто рукоплескати тим сміливцям, які внесуть зміни до цього закону і дійсно мінімізують вплив влади на редакційну політику, зокрема, Полтавської обласної або суспільної телерадіокомпанії «Полтава». Тому це те завдання, яке реально стоїть перед Верховною Радою України, перед більшістю. Якщо вони, а ми розуміємо, що цей закон прийнятий таким поспіхом, аби нарешті показати Європі, що ми готові
до реальних змін, то тут це перша зміна, яку треба внести в цей закон. Якщо вона буде прийнята, я стоячи просто поаплодую цим 226 смілицям. Ну і третє, стосовно прозорості нашої діяльності, відкритої нашої діяльності, я думаю, що ми повинні сформувати коло експертів, які будуть нам радити. І з огляду на потреби аудиторії, усієї аудиторії Полтавської області, що нам і як показувати. Але це дійсно мають бути професіонали, а не, вибачте, як повторюся, члени кружка «Кройки і шиття».